Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція оголосила підозру ймовірним вбивцям працівника СБУ, знайденого мертвим на оболоні. Хто-то ікони рисує, хто-то картини, хто-то ще як-то там іскупає свою вину, хто-то хоче там добро як-то робити. Мистецтво крізь мури у музеї Шолома Алейхема презентували виставку робіт людей, які перебувають за ґратами. Дуже. Я люблю цей парк. Тут затишно, дуже приємно. Після капітального ремонту оживає парк Котляревського. Оновлений фонтан отримав підсвітку. А ми повертаємося до вибуху біля метро Шулявська. Як ми повідомляли, там в урні поблизу входу на станцію вибухнув невідомий пристрій. Півгодини тому поранений один чоловік. На місці працює наша кореспондентка Ніно Тодуа. Пані Ніно, добрий вечір. Що наразі відомо про цю надзвичайну подію? Доброго вечора, студія. Власне, я перебуваю біля станції метро Шулявська, де близько півтори години тому стався вибух. Поки що невідомо, власне, які причини, але вибухнув ось ця сміттєва урна. В результаті цього вибуху травмувалася одна людина, вона отримала тілесні ушкодження, він травмував свою ногу. Йому відразу ж надали медичну допомогу. За викликом негайно виїхали наряди поліції. На місці попередньо встановлено, що вибух стався саме в цій сміттєвій урні. Ось особа потерпіла ще встановлюється, невідомо поки що. На місці ми бачимо, працюють правоохоронці, вони проводять необхідні першочергові слідчі дії та встановлюють усі обставини події. Для безпеки вибухотехніки обстежили прилеглу територію, ніяких підозрілих або небезпечних предметів не виявлено. Можемо побачити, як зараз якраз приїхали поліція, беруть у свідків інформацію, допитують. Як бачимо, що ще поки що не встановлена все ж таки особа людини, яка постраждала, вибито вікна. Єдине, що ще можу сказати, що метрополітен працює в звичному режимі. Насправді вибух стався біля виходу, тобто зараз біля входу він працює як і вхід, і вихід, тобто люди звідти вільно виходять. На щастя, поблизу під час вибуху ніхто, крім однієї людини, не постраждав. Усі деталі зараз встановлює поліція. Це вся інформація, яку нам наразі вдалося дізнатися. Передаю вам слово студії. Ніно, просто хотів приточнити, якщо ви мене чуєте, які версії, можливо, теж там між собою говорять правоохоронці, розглядаються? Чи є якісь версії попередні? Випадковість, терористичний акт, може, хтось проти когось щось планував? Щось почули? Насправді ми хотіли довідатись правоохоронців, проте вони відмовилися коментувати, адже ще точні причини невідомі. Єдине, що звичайні перехожі люди, свідки вважають, що все ж таки це був нещасний випадок. Проте я не знаю, як може бути вибух нещасним випадком, але правоохоронці на даний момент все ж таки відмовляються давати будь-які коментарі, бо поки що не знають точну інформацію і не хочуть казати якусь неправдиву інформацію. Дякую вам, пані Ніно. І нагадую, що телеканал «Київ» – це перший телеканал, який зараз працює прямо на місці події. Нагадаю, півгодини тому відбулася пригода, вибух в урні поблизу виходу станції метро «Шулявська». Тим часом двом чоловікам, яких підозрюють у смертельному побитті співробітника Служби безпеки України Романа Закладного, оголошено про підозру. Інцидент стався 14 липня близько опівночі на вулиці Йорданській. Продовж доби особи двох ймовірних зловмисників встановили. За місцем проживання одного з них виявили особисті речі загиблого, банківські картки, а також закривавлений одяг. Неподалік місця інциденту знайшли ймовірне знаряддя вбивства. Полковник юстиції Роман Закладний займався розслідуванням особливо важливих справ і 15 липня мав виходити на пенсію. Помер чоловік від внутрішньочерепної травми. Зловмисниками виявились 23-річний уроджений з Луганської області та 30-річний киянин, які раніше судимі за крадіжки та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Їх затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Обом фігурантам оголошено про підозру у скоєнні злочину. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І до інших новин. Мистецтво крізь мури. У столичному музеї Шолома Алейхема презентували виставку робіт людей, які перебувають за ґратами. Головне – це ікони, картини та одяг. Але особливо цінні розповіді тих, хто відбуває довічне ув'язнення. Веліна Котлярова розкаже більше. Мистецтво крізь мури. Не просто виставка, а квінтесенція десятилітньої праці із соціалізації ув'язнених. Команда волонтерів та фахівців уже досить довго їздить колоніями, проводить тренінги, концерти та лекції. Основна частина виставки – тюремний гендмейд. Ікони, картини та одяг. Але особливо цінні розповіді тих, хто отримав довічне ув'язнення. А їх в Україні більше, ніж 1500. Я кожен раз прошу, особливо осуджених пожизненно, прошу, сделать людей обращение к нам сюда, на волю. Те, кто сидит на пожизненном, они в каких-то вещах понимают больше, чем мы на самом деле. И вот эти письма с обращениями сюда, письма со своими чувствами, со своими переживаниями. То есть можна прийти і к ним здесь прикоснутися. Нетипово показати долі в'язнів погодився фешн-фотограф Артур Верховецький. Він із командою волонтерів поїхав до Білоцерківської колонії і влаштував фотосесію. Поки засуджені говорили з журналістом, Артур робив свою справу. Його співавторка каже, долучилася до незвичайної арт-поїздки разом із донькою. Ми навіть не обирали. Це нам представники колонії дали людей, щоб ми з ними розмовляли. Кожна людина має свою душу, має щось таке цікаве, щось таке своє, що відрізняє її від другої людини. Щоб не було такого шаблону і стигми, що засуджені, ув'язнені – це люди однакові і вони безсердечні. Зобразили на світлинах і жінок-довічниць. Біля кожної фотографії – унікальна історія. Чимало засуджених опинилися за ґратами через насилля в сім'ї. Хтось захищався від чоловіка-тирана, хтось втомився терпіти зради. Поки муж Валентини в тюрмі, в домі все спокійно, добре, виховує дочку без проблем. Як тільки він повертається, п'янки, гулянки, побої, він з подельником своим напились, ну, в общем, и было страшно, и Валентина, защищая себя, их убила. На виставку прийшли люди, які знають про в'язницю не з чуток. Андрій провів за ґратами понад 20 років. На волі присвятив себе релігії, їздить у тюрми та проповідує Слово Боже. Каже, пішов кривою стежкою в 90-х на Донбасі. Спочатку вважав такий спосіб життя романтичним, а потім глибоко пожалкував про скоєне. Люди, знаєте, по-разному хочуть оправдати себе. Хто-то ікони рисує, хто-то картини, хто-то ще як-то там іскупає свою вину, хто-то хоче там добро як-то робити, знаєте. Чим більше чоловік грішить, тим йому страшніше становиться туди, ближче до старості. Евеліна Котлярова, Олексій Баклакін, телеканал Київ. Восени у наземному громадському комунальному транспорті проїзд можна буде оплатити банківською карткою. Усі валідатори вже підготовлені. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Мер додав, що нині банк, який здійснюватиме транзакції, налаштовує процес оплати. Сертифікацію планують завершити до початку жовтня. Сплатити за проїзд можна буде карткою з PayPass-ом. Справа за Ощадбанком, який, як державний банк, має сертифікувати валідатори для того, щоб можна було здійснювати оплату банківськими картками Visa та MasterCard. Очікуємо, що до жовтня Ощадбанк завершить сертифікацію і пасажири зможуть сплачувати за проїзд наземному комунальному транспорті банківськими картками. Дитячий санаторій «Орлятко» у Ворзелі готують до відкриття. Торік у ньому оздоровили понад 1900 дітей та після запровадження карантину заклад закрили. Життя санаторію, втім, не зупинилося. Там взялися за ремонтні роботи, аби згодом відкритися в набагато ліпшому стані. Як же змінився заклад, бачила Оксана Цибуля. Година від Києва і ми в дитячому санаторії «Орлятко». Він розташований у зеленому містечку Ворзель. На порозі зустрічає медсестра з антисептиком та термометром. Обробляємо руки. Угу. Розтираємо гарно. Розтираємо. Тепер оголіть руку. І міряємо температуру. 36,5. Прошу, до карантину санаторій «Орлятко» щомісяця приймав понад 2 сотні дітей. Та нині тут абсолютна тиша.
Про останніх відвідувачів у санаторії Орлятко нагадують дитячі малюнки на дошці, які вони лишали, коли чекали на оздоровчі процедури. Коли заклад знову почне приймати відвідувачів, тут поки не знають. Самим найближчим часом ми готові прийняти дітей на санаторно-курортну реабілітацію. Для цього зроблено, як ви бачите, всі дотримано всі вимоги Держспоживслужби, яка вчора нас перевіряла. Колектив готовий відповідності до тих вимог, які ставлять протиепідемічні вимоги. Однак директор санаторію точно знає, як раніше вже не буде. Цьогоріч через карантин Орлятко зможе прийняти лише половину відвідувачів від своєї здатності. А це 82 дитини, 12 з яких у супроводі дорослих. Окрім того, заклад змінює правила прийому гостей. Прийом їжі будемо розбивати на зразу, а на різні етапи, тобто по групах. Максимально, щоб відстань від дитини до дитини була не менше 1,5 метри. Я вже не говорю про дезобробку, про засоби індивідуального захисту. Це саме собою. Поки санаторій стояв закритим на карантин, тут продовжили масштабні перетворення. Коштом міського бюджету провели термосанацію корпусів, оновили кімнату арт-занять і кабінет психолога, відремонтували спортивну залу, а ще відкрили реабілітаційне відділення. Тут діти зможуть займатися спортом, ходити на масаж і розробляти суглоби на інноваційному обладнанні. Ось стоїть обладнання, яке привезли із Італії. Цей апарат розробляє три сустави – голеностоп, колінний сустав і тазобедрений сустав. Дякуючи міській владі і особисто меру Віталію Володимировичу, дякуючи департаменту охорони здоров'я, проведено капітальні ремонти. За минулий рік капітальних ремонтів проведено на суму 14,3 мільйони гривень. Цьогоріч на капітальний ремонт Орлятка місто виділило понад 10 мільйонів гривень. На ці кошти ще відремонтують спальний корпус, замінять вікна та закуплять медичний інвентар. Оксана Цибуля, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». Власне, гарна погода повертається в столицю. І давайте подивимося, що нас очікує на вихідні, ну і трохи далі. Тобто на завтра, найближчі 5 днів. Про це розкаже наша синоптикиня Олександра Хала. Їй слово. Вітаю вас. На місто потроху опускаються сутінки. І цей вечір у столиці обіцяє бути теплим та спокійним. Наразі стовпчики термометрів у місті фіксують 22 градуси із позначкою «плюс». Вітер трохи змінив свій напрям і наразі дме зі сходу, проте його швидкості є зовсім незначними. Можна сказати, що штиль. А от завтра у столиці буде переважати поле підвищеного тиску. І це сприятиме сонячній та теплій погоді. Проте температури будуть не надто високими – 28 градусів. Тобто можна сказати, що погода буде теплою, але в свою чергу не спекотною. А от у наступні 5 днів, як бачимо, температура буде коливатись в межах від 24 до 28 градусів із позначкою «плюс». Тобто, повторюсь, погода буде не надто спекотною, але дуже комфортною. Що ж до опадів, то у суботу опадів не очікується, їх шанси є мінімальними. А от в інші дні шанси на опади трішки зростають, тобто подекуди можливі невеликі короткочасні дощі та навіть грози. А от зараз поглянемо на карту розподілу температури у Європі та Україні, зокрема. Як бачимо, центральна частина Європи зараз охоплена більш прохолодним повітрям, яке надійшло з північного заходу. А от до України вже прямують тепліші повітряні маси. Саме тому температури у наступні дні будуть зростати. Щодо розподілу температур по областях сусідніх із Київщиною, то, як бачимо, найвищі показники зараз у Києві – 28 градусів тепла. Трішки нижчі у Житомирі та Вінниці і найбільш прохолодно буде у Чернігові, Полтаві та Черкасах – 25 градусів із позначкою «плюс». По районах столиці температури також коливатимуться, хоч і в невеликих межах. Загалом трішки вищі показники температур будуть у центральній частині міста і трішки нижчі на околицях столиці та в районах, де переважають зелені зони, парки чи присутні водойми. Ну і наостанок традиційний прогноз від синоптиків Українського гідрометцентру. Як бачимо, у наступні 7 днів у столиці переважатиме комфортна погода. Так як у більшість днів температури будуть в межах від 23 до 28
38 градусів із позначкою плюс. В окремі дні трохи дощитиме, проте ці опади матимуть невеликий характер, будуть неістотними. Тобто на якісь сильні дощі поки що сподіватися все ж не варто. А от, наприклад, у суботу у нас очікується суха та більш сонячна погода. Ну і на цьому в мене все. Як ми бачимо, погода все-таки у наступні дні буде теплою та сприятливою. Бажаю вам насолоджуватися всіма проявами цієї літньої погоди. До зустрічі в наступних випусках. Після капітального ремонту оживає парк імені Івана Котляревського. Капітальний ремонт там розпочався восени 2018-го. Тепер на Лук'янівці є ще одна достойна зелена оаза. У парку побільшало пішохідних доріжок, лавок, оновили дитячий майданчик і замінили бруківку. Головна родзинка парку – фонтан, який також відремонтували. Тепер він не лише справно працюватиме, а й увечері буде підсвічуватися, поки водограї тестують перед остаточним запуском. Я люблю цей парк, тут затишно, дуже приємно тут. Слава Богу, що зробили ремонт, вже давно треба. Як садочка йдемо, так і заходимо кожен день. Слава Богу, вже відкрили, бо він дуже давно був поламаний. А він ще повинен світитись, це буде супер. Бо я тут ще з молодості цей парк знаю, а це ще мала внучка. Вона дуже любить тут гуляти. І трохи п'ятничного позитиву пропонуємо подивитися на папугу, що вражає інтелектуальними здібностями, довідатися про подвійне життя хатніх улюбленців та оцінити скульптури із газет. І все це сьогодні в нашій добірці добрих новин. А чи знаєте, чим займається ваш улюбленець, поки ви на роботі? Про таємне життя котика Гендольфа розповів його господар у соцмережі. Виявляється, в Усані жив на дві родини. Господар дізнався випадково, коли Моркутон приніс в ошейнику записку, в якій інша сім'я просила тримати Гендольфа вдома, бо чотирилапий нечемно поводиться. Цупить їжу прямісінько зі столу та обдирає диван. А ще він блохастий. Господар не міг повірити в написане, бо удома Гендольф справжній Янгол. Його одразу відвели до ветеринара, і той паразитів не виявив. Тепер спритника посадили під домашній арешт. Хтось для своїх скульптур використовує бронзу, гіпс чи пластик, та хтось сміття, а от Нік Джорджо у старі газети. Незвичайні арт-об'єкти вже стали своєрідними символами завершення епохи паперової преси і настання цифрової. Щоправда, його роботи дуже подібні між собою, кажуть люди. А от мистецтвознавці називаються унікальним стилем, що робить його витвори впізнаваними серед мільйонів інших. Пухнасті гості у зоопарку в Сан-Антоніо. Аби мешканці звіринцю не сумували на карантині, волонтери привели до них домашніх родичів. Найбільш емоційною стала зустріч кицьок із леопардом. Тварини спочатку довго дивились одне на одного, а потім намагались мило потертись носиками, але завадило скло. Папуга Гріфін розумний, як гарвардські студенти. У ході експерименту дослідники вирішили порівняти пам'ять людини і африканського папуги Жако. Для цього вдались до гри в наперстки. У дослідженні брали участь студенти та діти віком від 6 до 8 років. Вони мали не тільки знайти один прихований об'єкт, як у класичному варіанті гри, але й одночасно стежити за всіма чотирма кульками, щоб правильно назвати колір, коли запитає ведучий. Жако і студенти змогли пройти 120 раундів гри, а от діти – лише третину. Солодкий флешмоб набирає шалених обертів у соцмережі. Він розпочався із відео турецької кондитерки Туби Гекіл. Жінка готує торти у вигляді повсякденних речей – взуття, туалетного паперу, навіть сирих курячих гомілок. Десерти такі реалістичні, що доки кондитерка їх не розріже, ніхто не вірить, що це солодощі. Користувачі захоплюються талантом жінки, а мережу заполонили сотні мемів, де люди намагаються розрізати звичні речі, сподіваючись, що це торт. Ну що ж, друзі, не забувайте посміхатись і залишатись із телеканалом «Київ». Мар'яна Черкасець, Ольга Киселевич, телеканал «Київ». Тільки вечір сьогодні, знаєте, не дуже такий смішний, але тим не менш, життя триває. Ми повертаємося до вибуху біля метро Шулявська. Якраз ми повідомляли з самого початку, в урні поблизу входу на станцію вибухнув невідомий пристрій. Поранений, на жаль, один чоловік. На місці працює наша кореспондентка Ніно Тодуа. Пані Ніно, ще раз добрий вечір. Ми вже включалися з нею. Продовжуємо. Чи вдалося щось нове довідатися вам?
Вітаю, студія. Власне, ще раз не такий вже й добрий вечір виявився. Ми зараз перебуваємо біля саме власне біля ходу в метро Шулявка. Тут стався вибух сміттєвої урні. Ось власне зараз ви можете бачити кадри. Перші хвилини після вибуху. В результаті вибуху постраждала одна людина. Вона отримала тілесні ушкодження. Вона травмувала ногу, але на жаль, більше ніхто не постраждав. Цій людині відразу ж надали медичну допомогу. Вибух стався близько о 8-й годині. Відразу ж негайно виїхали наряди поліції. На місці події встановлено, що вибух стався в сміттєвій урні. Особа потерпілого ще встановлюється. Ось можемо побачити, що на місці зараз працюють поліцейські, кінологи. Вони проводять усі необхідні першочергові слідчі дії. Вони встановлюють усі обставини події. Для безпеки обстежили все ж таки прилеглу територію. Поки що на даний момент ніяких підозрілих або небезпечних предметів не виявлено. Територія, бачимо, ось перекрита такою стрічкою. І прошу оператора показати, що ось, да, оце був вихід метро. Люди підходять, вони навіть не знали про цей вибух. Вони підходять, намагаються якось, хотіли вийти з метро, але бачать, що вхід перекрито. Люди питають, що відбувається, бо насправді ніхто нічого поки що не розуміє. Ось оцією стрічкою перекрито, і ми ось намагалися дізнати хоч якусь нову інформацію, але дійсно поки що нічого нового не відомо, бо бачимо, що ще проводяться слідчі дії. Поліцейські поки що нічого не коментують, аби не казати якісь неправильні відомості. В метро Шулявська, хочу відзначити, що працює в звичному режимі. Єдине, що оскільки вихід перекрито, то люди користуються входом так само, як і, тобто, звідти люди виходять і входять. Ось, бачимо, що поки що, на жаль, поки що ніякої інформації нової поки що невідомо. Ось, нагадаю, що вибух стався в сміттєвій урні. Ось, бачимо, поліетиленова урна і постраждали вікна. Постраждали, вибачте, перепрошую. Бачимо, що вікна розбилися. Ось, на щастя, крім однієї людини, ніяких постраждалих немає. Їй також надали допомогу. Що ж, а ми будемо продовжувати відслідковувати нові новини з місця подій і будемо обов'язково повідомляти вам. Це все, що нам вдалося дізнатися на цю хвилину. Передаю вам слово студії. Дякуємо, Ніно, дякуємо дуже. Я сподіваюся, що до ранку, вже коли наші колеги прийдуть в студію, будуть якісь новини і будемо насправді про них говорити. Так, і наразі це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за нами на нашому сайті kyiv.media. Ми ж з вами зустрінемося вже в понеділок, традиційно 21:00. Ну а завтра о 15:00 інформаційні підсумки першої половини суботи підіб'є Сергій Мамаєв. Та, ну, власне, це все, що ми встигаємо сьогодні дійсно вам розказати разом з усією новинною командою телеканалу «Київ». Я Василь Климчук і Олена Вознесенська. Ми дякуємо, що ви були разом з нами і говоримо гарного вечора, гарних вихідних і до побачення у програмі «Київ Ньюзрум» з головної студії новин на Подолі. Нехай вам щастить. До зустрічі. Побачимось.